Привіт, друзі! Це відео у нас про каталоги монет Російської імперії, скільки вони коштують. На прикладі монет, які в мене є. Давайте, тут у нас є рубль миколаївський, 20, 15, 10 копійок білончики. І мідні монети різних років, просто періоди 150 років приблизно. Скажу зразу, що відслідковувати ціну монет краще всього на проходах інтернет-аукціонів. Вітчизняних, невітчизняних, любих. Щоб розуміти, скільки коштують монети, в якому стані, якого випуску. Відповідно, щоб визначити вашу монету, існують каталоги з орієнтовною ціною. Я користуюсь в даний момент двома каталогами. Це додаток до базового каталогу Conros. Тобто зменшена версія, як додаток до базового каталогу йде. Але, в принципі, інформативно з зображеннями монет, табличками, з цінами. Другим каталогом являється каталог монет імператорської Росії 1682-1717 роки. Coins Moscow. Ніби це як більш повноцінний каталог. І давайте по ним щось подивимось. Починаємо з каталогу Conros. Це 2018 рік, випуск. І дивимося. Спочатку був показаний, який він великий каталог. Є зміст і як користуватись даним довідником. Ціни тут наведені в рублях, відповідно треба по курсу на той момент дивитися насправді. І починається все з золота, тобто от миколаївські монети, і далі пішли вже більш ранні випуски. Після золота йде платинові монети, теж випускалися такі речі. І після платини йде вже срібло. Ну, звісно, срібло Петра, Анни, Катерини, в мене Павла, нікого немає. В мене є одна монетка миколаївська. Ось пішли миколаївські монети, період. Якби в мене монетка 1896 року. Це самий простий рік, я так думаю. Тож дивимося в табличку, бачимо 1896 рік. В мене простий АГ, здається, і 250 рублів. Останні від Fine до UNC. Є варіанти тут по ціні, сосності, т.д.т.п. Ну, якби нічого особливого в мене, звісно, немає. Я купував, щоб була монетка одна. За рублями пішли полтіни, тобто 50 копійчні монети. У мене немає для прикладу. Далі пішли 25 копійок, теж вони дорогі досить, ці монети. Їх мало випусків було. І далі пішли 20-копійочні монети, з яких в мене є, для прикладу, монетка вже по часів Першої світової, 1914 року. Подивимося. Ось в кінці знаходимо табличку. Орол з таким-то орлом. І ось 1914 рік оцінюється в 100 рублів. Така монетка. Тобто орієнтовно 40 гривень. В залежності від стану. Можна продати по-різному. З тих пір ціни, звісно, змінилися. Ось маємо 15-копійчну монету. 1915 рік. І дивимося в каталозі. І бачимо, що оцінка, знову ж таки, 100 рублів. Далі шукаємо 10 копійок 1871 року СПБ. Там також не ідеальний, але файн є. Починається з гривенників. Все це діло. Потім 10 копійок 1871 року шукаємо. Ось період 1859-1917. 10 копійок. Де воно є? А, ось, напевно, такий орел у нас. Якраз. Ну, як не дивно, 10 копійок 1871 року оцінюється в 600 рублів. Аж неочікувано. Купувалося менше долара. Далі переходимо далі до мідних монет через срібні 5-копійчні. Я так думаю, так, яких в мене нема, вони досить дорогі випуски. Далі 5-копійчні монети пішли. В мене нема зразка для теж мідних монет 5 копійок. Вони всі дорогі більш-менш. Особливо в адекватному стані. Далі проходимо 4 копійки, переходимо до 3 копійок. Для зразка у нас є 3 копійки 1899 року СПБ в такому стані. Ось, ну, більш-менш щось видно.
І дана монетка в ідеальному стані оцінюється в 200 рублів, як не дивно. Далі переходимо до 2 копійок. Для прикладу, монетка 2 копійки СПБ 1789 року. Стан такий собі, але щось видно. Давайте шукати в каталозі. Це у нас наступна сторінка. І ми бачимо, що монетка 1889 року 2 копійки СПБ буде коштувати 3000 рублів в стані Very Fine, X Fine, десь так. Ну, з того, що стані, що в мене, звісно, раза в 3-4 дешевше, а то і 5. Що ж, далі у нас ідуть різноманітні копійки. Дуже багато їх різних випусків, тому треба пошукувати все своє, що потрібно. Далі, для прикладу, маємо таку одну копійку ЄН 1821 року. Такий на ній герб, вона така якась неправильного чекану. Чи то брак, чи то перечекан. І цікаво, звісно. Ось 1821 рік ЄН 500 рублів. Ну, в принципі, може вона в такому стані буде так коштувати. Наступна копійка, якщо ви дійсно щось бачите. Це 1854 рік, Микола І, його вензель. І в каталозі вона буде коштувати 400 рублів. Це теж є. Наступна монетка 1899 року, одна копієчка миколаївського періоду. Це більш-менш пристойний стан. І оцінка по цьому каталогу 120 рублів. Далі йдуть монети Денга, чи Деньга. І в мене є для прикладу ось така монетка, на якій ледве щось видно. Сподіваюсь, що щось видно. Це, ну, я визначив 1734 роком. Це ось цей малюночок 1730 року зразка. І звертаємо увагу на кількість пір'їв на хвості цього курчатка. Бачимо 1734 рік, 4 ряда пір'їв. Коштує 600 рублів і 3 ряда пір'їв. Це наша 400 рублів, тобто дешевше. Звісно, в такому стані вона близько таких грошей не коштує. Також є тут ще інші монетки різного плану, от плати, тому подібне. Випуски для різних провінцій, захоплених Російською імперією. Тобто, в принципі, для орієнтування каталог більш-менш підходить. Але все рівно треба проходити по аукціонах українських, російських перевіряти. Можемо порівняти ціни з цим каталогом. Тут також монети вказані в рублях. Ціни на монети. Маємо зміст. Можемо на нього орієнтуватися. Також починається все з золота, якого в мене нема. Наскільки я бачу, проходить по аукціонах золоті монети миколаївські, в основному проходять доволі дорого, а ще дорожче попередників його. І відповідно давайте знайдемо мого рубля. Тут набагато більше зображень монет, більш інформації по різновидам, наскільки я розумію. Тут більш повноцінно можна вважати каталогом. На одні рублі бачите, скільки сторінок іде. І дійшли ми до Миколая. 1896 рік. АГ у нас в Navery Fine 1500 рублів. Екстра файном я не назву свою монетку, а так Very Fine'ом, напевно, назву. І купувалась вона за 26 доларів. Йдемо далі. Срібло. Це 50-копійчних монети. І 25-копієчні монети якось ми минули, а ось вони. Знову доходимо до 20 копійок срібло. Випускались вони різними тиражами в різний період. І, власне, 20 копійок в 1914 році коштували в стані Very Fine 100. Або 400 в стані Extra Fine. У мене приблизно Very Fine, напевно, все-таки. Монетка. Що ж, пам'ятаємо, що у нас далі 3 копійки. 5 копійчок я не можу продемонструвати, на жаль. У мене немає адекватного стані монет.
І шукаємо монетку 1899 року. Минаючи монети 18 століття, Микола І, Олександра і все таке інше. І знаходимо монетку 1899 року СПБ з вартістю оціночною 250 рублів Verifine і VixFine 2000. Тобто, як бачите, між станами різниця в 10 разів майже. Наступна монетка у нас 2 копійки 1889 року, нагадаю. І знову ж таки купа монет до неї випускалися. Гарних і різних. І взагалі вона, наскільки я розумію, дуже часто зустрічається під час копу. І 1889 рік ми оцінюємо СПБ-шну монету. 1000 рублів в стані Very Fine і 7,5 в Extra Fine. У мене, звісно, стан десь Good Fine. Very Good Fine, отак ось десь так ось. На жаль. І переходимо до однокопійчних монет. Тут копійки петрівських часів. Якби, звісно, у нас їх немає. Це все дороге. А в адекватному стані це взагалі шалені гроші коштує. Йдемо далі. Одну копійку шукаємо 1821 року. І де вона у нас? Я їм нагадаю, 300 в стані Verifine, 4000 в стані Extra Fine. Ну, навіть не знаю, як правильно її оцінити, ну, Fine Verifine скоріше. Далі, знову ж таки, одна копійка, 854 рік, Микола І Вензель. На жаль, Вензеля не приведено, але 1854 є, Ніколай І. У нас буде від 400 у Verifine до 3,5 в Extra Fine стані. Ну, тут знову ж таки, Fine Verifine. Скоріше, навіть Fine. Ну, і звичайна монетка 1899 року, Микола І. Буде коштувати 150 у Verifine, 2000 у Extra Fine. Тобто ця монетка буде менше коштувати, ніж, бо це не Verifine. Це, скоріше всього, Fine. Але як бачите пропорції в цінах, зробіть пропорцію ще на один грейд менше і зрозумієте, скільки вона коштує. Далі знову у нас Дінга 1734 року з трьома пір'їнами на хвості. Каємо, де вона є. 1734 рік, 4 ряда пір'я в хвості, десь з-під 100 до 600. Я так розумію, просто не вказано 3 ряда пір'я на хвості. Ну, вона була дешевша, ніж 4 ряда пір'я на хвості. Тобто Very Fine – це 100 рублів, 20 гривень, дай Бог 40 гривень. Ну, цю, може, за 10 гривень вдасться якось продати колись. Ось так ось. І далі знову пішли монетки, реклами, деньгівські, кіполушки, полуполушки медні, сестрорецькі рублі дуже дорогі, от на такій платі здоровій шайбі. Якби діаметр монети 72 мм, наприклад, така шайба. Є різні історії про цю монету, можете почитати. І знову пішли випуски для Прибалтики, Прусії, Польщі, Грузії, німецьких княжеств. Десь тут є підробки дублонів російські, що нідерландські дублони підробляли і тому подібне. Причому в золоті для розрахунків в Європі всякими дипломатами і представниками. Ось такий ось у нас каталог. Є QR-код, можете класнути, якщо зловите, і перейти на їхню сторінку, хоч це не реклама, ну так і буде. Наразі ось так, є цих каталогів, це не тільки ці каталоги, по монетам Російської імперії каталогів маса, різних, спеціалізованих, якісь там від золоті монети, якісь окремі по дінзі, якісь ще до петровських часів царства московського. Так що є що шукати, ну це база, те, що в нас найбільше зустрічається колекціонерів.
Оце маємо таку базу, базові каталоги, самі прості, самі дешеві в цьому плані. Ну, потрібно коригувати, звісно, ціну стосовно ситуації на ринку. Наприклад, срібні монети піднялись в ціні, бо піднялось срібло, і золоті монети також піднялись, бо піднялось золото. І зараз там ціни трошки інші. На цьому до побачення. Щастя, здоров'я. Збирайте монети різних країн. Ще мені треба освоїти Польщу, Австро-Угорщину і все таке інше. Якщо будуть траплятися якісь каталоги по інших дисциплінах, ну, колекціонування антикваріату, буду озвучувати. На цьому до побачення. Діліться цим відео у Фейсбуці і Твіттері. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До побачення.